знімаю щеплення, позеленькало чуть, потім на холостому не зеленькає зовсім. Потім вже як іде нагрузка під горбок, іду на газах, починає зеленькати. Тоді десь щось пропадає, потім знов зеленькає, потім знов нема. Не розумію, що таке. Що це там може бути. І... Ну я так по телефону вам не підскажу, що там зеленький, треба слухати. Так. Їхати, так? Так, Ну, добре, дякую. будь ласка. Під зеленькою. І отак 24/7.